Водій автомобіля Hyundai не впорався з кермуванням і на великій швидкості виїхав на зустрічну смугу, де зіштовхнувся з Нісаном. Винуватцем виявився 21-річний іноземець, який мешкає в Сумах. Посвідчення водія із собою не мав. У автомобілі з прибалтійською реєстрацією їхав з 19-річною пасажиркою. Внаслідок ДТП обидва отримали тілесні ушкодження, з якими госпіталізовані. Водій та пасажир Нісану не постраждали. Обставини аварії наразі з'ясовуються.